Мені би от сидіти за жіночими романами, пити чай, на город дивитись. Все це звично для мене, але нудно. Це ж весело. Їхати незрозуміло куди, незрозуміло з чим, незрозуміло нащо. Після того, як знайшлась ця штука, я взагалі заплуталась. Що робити? Не можна ж просто покласти її на поличку чи продати. Так не цікаво. Проте, навіщо мені це потрібно вирішувати, я теж не зовсім розуміла. Та краще менше думати та більше робити. Тому я поїхала шукати відповіді у столицю. Ось тут і починається наступний етап моєї подорожі. У школі нас водили сюди на екскурсію. Тут можна побачити цікаві пам'ятки, зробити класні фотографії, відчути себе важливою, особливою. У мене ж нема красивих фоток з моря чи з горами. Треба щось з цим робити. Київ. Я люблю Київ. Ой, а вибачте, будь ласка, а інститут археології куди? Тут там, на околиці. Дякую. Звісно, у Києві всі знають, де знаходиться інститут археології. Але чим ближче я була до цілі, тим страшніше було. Раптом знахідка нічого не варта, і з мене посміються. А як її заберуть просто, бо вона цінна? Згадки про них літописні. Це, ну, як мінімум, 11 століття. Тобто раніше їх, судячи по всьому, просто не було. Ну, от вся готська теорія. Значить, чернігівські городища відомі, їх відомо аж три, два з яких сумнівні. Вони просто не будували городищ. Тобто тут настільки, судячи по всьому, була стабільна тут ситуація, да. Що вони нікого не боялися. Не було потреби. Будівництво укріплень – це надзвичайні ресурсні витрати. Ой, а ви археолог? Так, звісно. У цей момент я зрозуміла, от усе і почалось.